Гроші течуть рікою у руки шахраїв. На Рівненщині знову на гачок аферистів потрапили громадяни. За одну добу через банківські рахунки злочинці отримали більше 16 тисяч гривень. Злочини зареєстровані на Дубенщині та у Здолбунівському районі. У першому випадку аферист запевнив жінку, що з її сином сталася біда і він має проблеми з правоохоронними органами. Врятує його тільки визначена сума, запросив 14 тисяч гривень. Селянка у відчаї побігла до сусідів позичити кошти, аби тільки витягнути сина із неприємностей. Менше як за годину кошти були на рахунку злочинців. У той же день ошукали жителя Здолбунова та Рівного. З ним зв'язалися шахраї від імені працівників банку. Люди озвучили паролі до своїх банківських карток і віддали 2,5 тисячі гривень. Тим часом за шахраями і слід простих. В обох історіях правоохоронці відкрили кримінальні провадження.